Замість арешту Монако, замість допиту Ніцца. Українська правда знайшла фігурантів операції «Мідас» і не лише на Лазуровому березі Франції. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку підписатись під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. Ну що, ми щойно приземлились тут на Лазуровому березі і одразу помітили на онлайн-радарі яхту. Пізніше впродовж цього інформаційного дня, тому що є багато знаків питання, як на мене, з приводу цієї події. У свою чергу теж будемо звертатися до пана Єрмолаєва. Прямуйте на північний схід, а потім виконайте розворот. Виконайте розворот, а потім поверніть ліворуч. Bonsoir. Bon, pour y aller, bonne soirée. Монако. На набережній біля яхт-клубу «Монако» зустрічаємо відомого українського підсанкційного бізнесмена Вадима Єрмолаєва. За декілька днів у Монако вперше станеться теракт. В результаті вибуху біля під'їзду постраждає Вадим Єрмолаєв з родиною. Увечері 29 червня у Монако пролунав вибух, який місцева влада назвала, ймовірно, першим терактом в історії князівства.
А на в'їздах до сусідніх міст з'являться ось такі блокпости. З автоматом. Bonsoir. Bon, поїли, bonne soirée. Нічого собі, що тут сталося? Ти бачив, він автоматом не писався? Ми буквально щойно повернулися з Монако. Це було приблизно 22 година. І буквально нічого не нагадувало нам про те, що в князівстві сталася така непересічна ситуація, як теракт. І лише на в'їзді до такого містечка, як Больє-сюр-Мер, це десь 8 кілометрів від Монако, стояв блокпост поліцейських, які були з автоматами і просто посвітили ліхтариком у автівку і побажали гарного вечора, перевіряючи всі автівки, потрібно сказати, які рухалися зі сторони князівства Монако в сторону Ніцци. Станом на зараз вже відомо, що постраждав Вадим Єрмолаєв, який мешкав в Монако. І буквально на минулому тижні ми його і наша знімальна група там бачила на набережні. Він стояв, спілкувався з якимось чоловіком. І відповідно зараз перебуває в лікарні. Більше якоїсь інформації, окрім тієї, що вже була опублікована у французьких ЗМІ і перепублікована українськими ЗМІ, стану зараз у нас немає. І ті декілька кіл Монако і Монте-Карло, які ми зробили, повторюся, жодним чином не нагадували про те, що там щось сталося. Ну, можливо, менше людей було на вулицях. Можливо, менше людей було на вулицях для цієї пори. Зараз зі зв'язком, тому сподіваємося, повернемося до пізніше впродовж цього інформаційного дня, тому що є багато знаків питання, як на мене, з приводу цієї події. У свою чергу теж будемо звертатися до пана Єрмолаєва, можливо, його команди адвокатів, щоб дізнатися про те, в якому обставини цього теракту. Тож залишайтеся з нами. Ну що, ранок наступного дня після замаху на бізнесмена Єрмолаєва ми заїхали щойно в Монако. Все спокійно, люди ходять, машини їздять, поліції не видно. В'їзд в князівство також, в принципі, невеличкий затор, як завжди, але нічого екстраординарного не спостерігається. Зараз зробимо коло, подивимось, яка ситуація. Може когось з наших з батальйону Монако вдасться помітити, оскільки тут зараз, за інформацією наших джерел бізнесових, в політичних колах відпочиває дуже багато, зокрема, представників бізнесу. Ну і живе, відповідно, також. Бо окрім Єрмолаєва, якщо ви пам'ятаєте, і першої, і другої, і третьої частини батальйону Монако, тут ще дуже і дуже багато представників України. Пишаємось. І зараз виходять французькі ЗМІ на нас з питаннями не тільки по Єрмолаєву, а й питають, що таке батальйон Монако. Одним словом, Україна в центрі уваги. Знову. На жаль, в такому ракурсі. Прямуйте на південний схід, а потім поверніть праворуч. Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Ось тут, на цій вулиці, за моєю спиною, ви зараз бачите, вулиця перекрита, туди не можна проходити, проїжджати. Далі стоїть поліцейський, і там нижче розташований будинок, де вчора і стався теракт, вибух і замах на життя українського бізнесмена Вадима Єрмолаєва. На жаль, ближче ми станом зараз підійти не можемо для того, щоб показати вам, що там відбувається з об'єктивних причин. До речі, справа вже територія Франції, куди за версією французьких правоохоронців втікав зловмисник. А зліва, відповідно, і ця вулиця – це територія Монако. За інформацією джерел «Української правди» в бізнесових колах, в тому будинку, на виході з якого стався вибух, Вадим Єрмолаєв мав свою квартиру, він її придбав, і де мешкав багато років тут, в князівстві Монако. Джерела «Української правди» в бізнесових колах однією з версій замаху на Єрмолаєва називають зв'язок сина бізнесмена з діяльністю шахрайських кол-центрів. В грудні минулого року Артура Єрмолаєва було затримано на Кіпрі за запитом Інтерполу. Як стверджують ті самі співрозмовники, кілька місяців тому син Єрмолаєва уклав угоду в Естонії і сплатив 8,5 мільйонів євро штрафу. У 2022 році «Українська правда» вже показувала Єрмолаєва у Монако. За інформацією джерел УП у бізнесових колах, Єрмолаєв проживав тут, у князівстві, наступні 4 роки. Однак замах на Єрмолаєва вчергове привернув увагу до українців в Монако. Лазуровий берег Франції вже давно став надійною схованкою для всіх охочих діячів, незалежно від того, пов'язані вони з криміналом або корупцією чи ні. Монте-Карло. Однією з найпопулярніших локацій серед українців вважається комплекс Монте-Карло Бей. Раніше ми вже розповідали, що саме тут багато років винаймають апартаменти брати Ігор та Григорій Суркіси. За даними джерел «Української правди» у політичних колах, родина народного депутата від забороненої партії ОПЗЖ Григорія Суркіса тут, на одному з найдорожчих берегів Європи, не перший рік орендує апартаменти у 5-зірковому готелі Монте-Карло Бей. Побачити братів Суркісів в Монте-Карло нам вдалося і цього разу. У внутрішньому дворі Монте-Карло Бей по обіді
брати вирішували якісь питання. За інформацією джерел «Української правди», у політичних та бізнесових колах нардеп від забороненої проросійської партії ОПЗЖ Григорій Суркіс, попри те, що народним депутатам заборонено їздити у відпустки за кордон, регулярно відвідує Монако. Але ще цікавішого мешканця Монте-Карло-Бей нам вдалося зафіксувати за кілька днів до того. Це Юрій Іванющенко, в Україні більше відомий за прізвиськом Юра Єнакіївський, колишній народний депутат від партії регіонів та близький соратник президента-втікача Віктора Януковича. Поряд, схоже, сидить відомий бізнес-партнер Іванющенка Іван Аврамов. Бачите, як кажуть, Юрій Іванющенко в розшуку, а він тут от сидить зараз 200 метрів від мене у дворі комплексу Монте-Карло-Бей зі своїм бізнес-партнером. І все добре. Щоправда, схоже, Іванющенко одразу помічає увагу та за декілька хвилин зникає з тераси Монте-Карло-Бей. І це не дивно. У вересні минулого року НАБУ і САП оголосили в розшук Іванющенка, а станом на зараз в Україні його заочно арештовано. Екснардепа підозрюють у легалізації 18 гектарів державної землі ринку Столичний вартістю понад 160 мільйонів гривень. Вже на початку цього року антикорупційні органи провели серію обшуків в рамках іншого розслідування щодо закриття справи Іванющенка та скасування арештів з його рахунків за кордоном. За версією слідства, судді і прокурори могли допомагати скасувати арешт коштів Іванющенка у Швейцарії. Іванющенко чи не єдиний близький соратник Януковича, якому більше 10 років вдається уникати правосуддя і продовжувати жити в Монако. Раніше журналісти «Слідство.Інфо» з'ясували, що Іванющенко літає до Дубая з території Росії, а його син володіє там нерухомістю. У березні цього року НАБУ звернулося до президента Володимира Зеленського та СБУ із закликом застосувати санкції стосовно Юрія Іванющенка. Зокрема, як зазначалось у заяві антикорупційного бюро, встановлено факти функціонування на тимчасово окупованих територіях та території РФ пов'язаних з підозрюваним компаній, які сплачували податки до російського бюджету. Також встановлено використання підозрюваним паспорта РФ та зв'язок з особами, причетними до фінансування збройних формувань та окупаційних органів держави-агресора. Щоправда, санкції проти Іванющенка так і не було введено, а в СБУ відповіли, що для цього недостатньо підстав. Хоча ще в липні минулого року СБУ називала Іванющенка резидентом ФСБ на тимчасово окупованих територіях в так званому ДНР. У 2023 році УП вже знаходила Іванющенка в Монако. І, судячи з усього, він продовжує там жити і зараз. Больо-сюр-Мер, Франція.
Тут, на мальовничих пагорбах французької рів'єри, в 10 хвилинах від Монако та Ніцци, можна зустріти багато відомих українців. Помічаємо на вулиці чоловіка, схожого на Юрія Горового. Раніше у ЗМІ неодноразово називали Горового одним із так званих смотрящих за Держгеокадастром та Державною архітектурно-будівельною інспекцією. Раніше «Українська правда» розповідала, як саме до Горового в баню приїжджали Тимур Міндіч та Василь Веселий. На Труханів острів в баню ви їздили до Горового? Баня. Шикарнейшая баня, банщики великолепные. Їздили, так? Ездил. А з ким там зустрічались? Слушайте, я встречался там с теми, с кем у нас был коллектив, с кем мы парились. Вот с теми я и встречался. А який це колектив? Ну, это же баня, это же интимная процедура. Ага, я зрозумів. Женщин непристойного поведения не было. Угу. Спиртные напитки мы там не распивали. Это здоровый образ жизни. Великолепная баня. Вот честно говорю, великолепная баня. Вона належить Горовому, Великолепно. правильно? Я ж там не право собственности. А хто вас запрошував? Да мы договорились, мы туда ездили давно. Давным-давно, по-моему, еще до войны. Ні, ну вас же хтось мав запрошувати. Да ну смотрите, это ж баня. Туда ездил я и еще многие другие. Ні, ну я туди не можу поїхати. Та я думаю, це можна. закритий заклад. Ні. Не, я думаю, ну Ні, не знаю. Не Це буду. закритий заклад, там охорона. Да, в бане Будь-як- был, парился, вам рекомендую. Крутая история. З паном Веселим там зустрічались. Еще раз говорю, я Василь Веселий. пана Василия Веселого знаю. Так, Хороший человек, так. с хорошим чувством юмора. Его приписывают к Миндич-гейту, ко всему. Ага. А чего считаете, что именно с Веселым должен был встречаться в бане? Ну тому Чого що ми ні? бачили, що і Веселий, і ви туди приїжджали. Я тому запитую конкретно, Смотрите, спираючись на факт. вы видели, что я приезжал вместе с Веселым? В один період. Ну как, я Было приехал вы, его потом- через 10 минут. Ну, не знаю. ну. Горовий заходить на віллу, на території якої помічаємо чоловіка, схожого на Василя Веселого. І знаєте, в чому полягає іронія? Іронія полягає в тому, що частина фігурантів так званого Міндічгейту перебуває в СІЗО. І, наприклад, колишній міністр енергетики та юстиції Герман Галущенко лише сьогодні, через декілька місяців в СІЗО, зміг вийти під заставу. Частина фігурантів перебуває в бігах, а частина, схоже, перебуває тут, на Лазуровому березі, на віллі. А я нагадаю, що Василь Веселий також фігурує на так званих плівках Міндіча, і за інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, на так званих плівках Міндіча також фігурує і Юрій Горовий, який щойно, схоже, зайшов на територію вілли тут, між Монако і Ніццею у Франції, до, схоже, Василя Веселого. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку підписатись під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу для того, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів. Дякую. Того вечора Горовий ще раз навідається на віллу, де, схоже, проживає Веселий. І згодом Веселий та Горовий з родинами вирушать на вечерю.
Наприкінці 2024 року «Українська правда» опублікувала розслідування «Велике перерозподільництво. Історія про повернення в Офіс президента смотрящих і фунтів». Тоді ми розповіли, як Офіс президента, ймовірно, організував зняття арешту з одного з найбільших в Україні хімічних підприємств «Карпатнаавтохім», яке було арештовано через зв'язки з росіянами в обмін на, ймовірно, безкоштовну долю в підприємстві з подальшим переписом частки на підставну особу. Так, у серпні 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення Росії, на підприємство завітали правоохоронці. На їхню думку, з 2017 до 2022 року «Карпатнаавтохім» вивів понад 5 мільярдів гривень через фірми-прокладки в Росію. Суд арештував корпоративні права на нерухомість підприємства. Далі цей заарештований коштовний актив мав бути переданий в АРМА, а потім держава мала б заробити на тому, що після завершення розслідування і конфіскації майно продали б новим власникам або націоналізували б. Втім, АРМА згодом заявила, що не може знайти нового управителя через помилки, допущені правоохоронцями. У результаті за 14 місяців держава так і не змогла передати «Карпатнаавтохім» під управління, а в 2023 році суд взагалі скасував арешт підприємства, і через півроку співвласником компанії став такий собі Андрій Веселий. У нас просто є інформація, що ви виступили як особа, на яку зареєстрували, але по факту володіє і контролює це підприємство не ви. Це інформація, до якої я не маю ніякого відношення і значення тому навіть не приділяю, тому що це для мене це без сенсу. Андрій Веселий дійсно може нічого не знати, але у Андрія Веселого є брат Василь Веселий. Скажіть, будь ласка, а ваш брат Василь Веселий допомагав вам якось у цій Мій брат мені завжди допомагає. Це мій рідний брат, мій рідний брат. Потужна людина, моя родина, моя кров допомагає поруч зі мною, завжди радить, консультує і підставляє братське плече. А своїми зв'язками в Києві, якимось зустрічами, перемовинами? Пане Михайло, я вам дуже дякую. Дуже дякую. Запитайтеся у мого брата особисто. Я думаю, що він вам на це відповість. «Карпатнаавтохім» не єдиний великий актив, який міг перейти під контроль Веселого. Окрім того, ще тоді, наприкінці 24-го року, ми наголошували, що Василь Веселий, не маючи жодного досвіду роботи у банківських установах, схоже, почав курувати вже інший державний актив – «Сенсбанк», який також через повномасштабне вторгнення Україна конфіскувала у росіян. Василь Веселий казав, що це все наклеп. Сенсбанк, а яке має відношення взагалі Сенсбанк і то, що я Це державний банк. Державний банк? Чи це бізнесові питання? Секундочку. Це є це є громадська позиція для того, щоб я міг порадити. Вони ж мене вибрали, запросили, щоб я їм туди врати. Ви говорите зараз, що без мене щось не вирішується. Ви що, взагалі, ви при пам'яті, що ви зараз говорите? Я просто не можу зрозуміти. Абсолютно. Ви при пам'яті, що ви говорите? Абсолютно. Хто це говорить? Шановний Михайло Ткач. Також ми наголошували, що Андрій Веселий може бути підставною особою керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ви ніяк не пов'язані з владою, з Офісом президента, з Національним банком. Вас ніхто не радив в Сенсбанк, вас ніхто не погоджував в Офісі президента, вам ніхто не надавав роботу в Сенсбанку за те, що ваш брат фронтує чиїсь інтереси в «Карпатнаавтохімі». Ви жартуєте зараз. Ви з тим живете? Я просто ви зараз, от про що ви зараз говорите? Я просто це смішно виглядає. Я хочу зрозуміти. Що зрозуміти? Те, що я вас запитав. Ви говорите повну херню. Я навіть не розумію, про що ви зараз говорите. Що саме ви не розумієте? Я щиро хочу вас зрозуміти. Так. І щиро хочу вам пояснити, Так. що в мене є моя сім'я, Так. моя родина, яка Так. займається бізнесом. Це раз. То, що там брат робив бруківку, це ви говорите, знаєте, таким. Я навіть не от ви ж заіграно. Я сказав, зокрема. А тепер ні, секундочку, зокрема. Тобто у нього великий бізнес, я правильно розумію вашого брата? Він великий бізнес, у нього є доходи мільйони доларів, які, тобто його частка. Ви вважаєте, що це підприємство коштує $1 мільйон? Я вам зараз він за гривню купив? Ні, за яку гривню? Ніхто про гривню не говорить. Ага, тобто це великі кошти якісь? Яка, для нашої сім'ї це великі гроші. Тобто це, напевне, сотні мільйонів гривень. Я не можу вам це сказати.
І лише у травні цього року опубліковані «Українською правдою» фрагменти розмов головних дійових осіб операції НАБУ і САП під назвою «Мідас», які є частиною матеріалів слідства, допомогли підтвердити і ймовірний вплив Веселого на Сенсбанк, і можливий зв'язок з Єрмаком, і спробу Веселого заробити на бронежилетах для сил обороны. Да, я слышал о совещании. Веселый. Совещание зашло глубже. Значит, у нас выходит так. В сухом остатке сегодня куча пи***жа. Компания прошла $500 миллиарда почти. Компания сегодня вложила почти $3 миллиона. Привезла эту всю хуйню. Сегодня терпит складские расходы. Тут у нас пи***ц. И эти пи***цы говорят, что теперь нужно перемеривать плиту, разрезать и делать новую экспертизу. Потому что какое-то разъяснение вышло как раз в тот момент, когда мы привозили эти бронежилеты. Ну, это полная хуйня. Я просто настаиваю на том, что это издевательство должно закончиться. Смотрите, я беру, Дима сейчас меня подпирает, я приезжаю, пожалуйста, вот, пусть этот пятница, но я по-другому не назову. Після старту операції «Мідас», за інформацією джерел УП в правоохоронних органах, Василь Веселий майже не з'являвся в Україні. Допоки на початку червня не з'явилась новина, що СБУ і Нацполіція проводять обшуки у бізнесмена у справі про можливе відмивання коштів. Також, як стверджують співрозмовники «Української правди», серед правоохоронців питання до Василя Веселого з'явилися і в НАБУ. Натомість Василь Веселий виїхав за кордон і оселився на віллі біля Монако на півдні Франції. Де замість допитів та слідчих дій разом з братом Андрієм їздить на Феррарі Лазуровим берегом. Ну що, брати веселі, щойно сіли на Феррарі і поїхали в бік Монако, куди ми також зараз заїхали. Ну, не просто брати веселі, а ФОП з Дрогобича, який всередині 24-го року став співвласником найбільшого хімічного підприємства країни «Карпатнафтохім», і відповідно Андрій Веселий, і Василь Веселий, у якого 2 тижні тому проводили обшуки у справі про відмивання коштів. Адже з офіційними доходами у цих братів якби не дуже. ФОП з Дрогобича і його брат, у якого обшуки були у справі про відмивання коштів, на Феррарі поїхали в Монако. Перед тим вийшли з вілли на Лазуровому узбережжі. Як там ліміти, дропи, ФОПи. Не перемикайтесь.
А цей чоловік на Бентлі дуже схожий на колишнього співробітника Служби безпеки України Володимира Вільчинського. За інформацією джерел «Української правди», у бізнесових колах родина Вільчинського з початку повномасштабного вторгнення переїхала в Монако. І судячи з того, на який паркінг заїжджає авто, може мешкати в апартаментах на набережній в Монте-Карло. Володимир Вільчинський – колишній високопосадовець СБУ за президентства Януковича, очолював один із відділів економічної контррозвідки спецслужби. Згодом був призначений заступником голови Держспоживінспекції. У 2020 році у проєкті «Схеми» розповідали про зустріч Вільчинського з тодішнім керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони Василем Бурбою та колишнім військовим прокурором Костянтином Куликом. Відповідно до даних «Юконтрол», у Вільчинського є ФОП. Як стверджують джерела «Української правди», у бізнесових колах наразі Вільчинський консультує українські компанії в оборонній сфері з питань безпеки. А цей майбах на українських номерних знаках зареєстровано на давнього соратника олігарха Дмитра Фірташа Ігоря Вороніна. Авто заїжджає на територію вілли на мальовничому мисі Сан-Жан-Кап-Фера. У 2021 році проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо» розповідав про те, що Воронін придбав цю віллу за 12 мільйонів євро ще у 2005 році. До коштовного придбання у 2002 році Воронін працював заступником голови правління державної НАК «Нафтогаз України». У 2006 році він був призначений головою правління ЗАО «Укргазенерго», яку заснували «Нафтогаз України» та скандально відома «Росукренерго», одним із власником якої був Дмитро Фірташ. Також проект «Схеми» неодноразово фіксував Вороніна на днях народження Фірташа у Відні. І а вже ж, яка розповідь про українців в Монако без найбагатшої людини України Ріната Ахметова. 3 місяці тому стало відомо, що Ахметов придбав 5-рівневу 21-кімнатну квартиру в новому будинку в Монако за $500 мільйона. В момент, коли ми перебували у відрядженні, до французьких берегів прийшла і 145-метрова яхта Ахметова «Люміненс». Вартістю понад $500 мільйонів. Яхту почали будувати до повномасштабного вторгнення. І добудували вже у 2024 році.
Щоправда, за інформацією джерел «Української правди», яхтою може користуватись син мільярдера Дамір Ахметов. У 2024 році у прес-службі бізнесмена повідомляли, що яхту планують продати. Однак, судячи з онлайн-радарів, яхта активно подорожує світом. Однак цього разу ані самого Ахметова, ані його сина нам помітити на яхті так і не вдалося. Але в аеропорту Ніцци нам вдалося зафіксувати ось цей новий літак «Гольфстрім» вартістю близько $70 мільйонів. За інформацією джерел «Української правди», в авіаційній сфері цей літак може бути одним з останніх коштовних надбань Ріната Ахметова. Як стверджують ті ж співрозмовники, у минулому році Ахметов отримав не один новий «Гольфстрім», а два. Другий «Гольфстрім» здебільшого можна побачити в аеропорту швейцарського міста Женева. Загалом, як стверджують співрозмовники «Української правди», у бізнесових та політичних колах після замаху на життя Вадима Єрмолаєва у Монако українські еліти, які живуть на Лазуровому березі, неабияк наполохані. Адже Монако, яке десятиліттями було спокійною гаванню, в тому числі для заможних українців, Монако, де не питали, звідки гроші, Монако, куди майже неможливо дістатись українським правоохоронцям, зараз може всерйоз замислитись, що окрім великих грошей українці можуть приносити і великі безпекові ризики на таку бажану територію для еліт з усього світу. Для еліт з легальними статками і без зв'язків з криміналом, які, очевидно, станом на зараз, принаймні поки що, не можуть почуватися там в безпеці. А про те, як це впливає на імідж України, «Українська правда» вже неодноразово зазначала у попередніх серіях про батальйон Монако.